У Первомайську підбивають підсумки грантового проєкту соціально-психологічної та реабілітаційної допомоги воїнам АТО, ветеранам, їхнім сім'ям та внутрішньопереміщеним особам, над яким кілька років поспіль працювали фахівці Центру соціальної служби для дітей, сім'ї та молоді спільно з міською радою. У новий рік – з новими можливостями, новою реабілітаційною та медичною апаратурою. Це результат трирічної роботи колективу Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в грантовому проєкті соціально-психологічної та реабілітаційної допомоги воїнам АТО, ветеранам та їх сім'ям. Лариса Крижанівська, директорка центру та координаторка проєкту, з гордістю розповідає, як працювали, як долали труднощі та з якими результатами підходять до завершення. На сьогоднішній день наші клієнти і взагалі люди, приймаючи населення, мають змогу поліпшити своє фізичне здоров'я і психоемоційний стан. Дякуючи проєкту, дякуючи міській раді, що дали змогу нам втілювати даний проєкт на території нашого міста. Дякуючи Світовому банку, ми на сьогоднішній день маємо гарні показники для нашої громади, для громади міста. Найбільше тішать нинішні можливості колишньої водолікарні, яка була вже на межі зникнення. Тепер тут сучасна медична та реабілітаційна апаратура відомих брендів та служба психологічної допомоги. Спеціалізуємося ми на допомозі особам, які мають посттравматичний стресовий розлад, проводимо психодіагностику, допомагаємо людям, котрі потребують психологічної допомоги. Задоволений роботою центру і нинішній міський голова, який уже вдруге відвідує заклад і має бажання продовжити роботу в напрямку грантових проєктів. Я на грантові програми возлагаю великі надії. За счет грантових програм сьогодні виживають сотні городів, йдуть по цьому принципу. І я теж рахую, сьогодні ми створимо таке підрозділення, або це сектор буде, або це буде цілий відділ, який буде в управлінні економіки. Прежде всього, ми проводимо сьогодні реорганізацію, міняємо структуру. Я думаю, що ми в найближче час створимо таке підрозділення, яке буде займатися іменно грантовими програмами. До речі, за 100% виконання умов проєкту колектив додатково ще отримає від грантодавця до нового року дефібрилятор – апарат екстреної допомоги при порушенні серцевого ритму. Наталя Клименко, Олег Пасічник. Спеціально для «Об'єктиву».